На сході України збройне протистояння триває. За минулу добу за підтримки країни-агресора незаконні збройні формування 70 разів відкривали вогонь по силам АТО з різної зброї. На Донецькому напрямку порушення режиму тиші відбулося біля Авдіївки, Луганського, Пісків, Опетного, Невельського, Верхньоторецького, Артемівського, Кам'янки, Світлодарська та Богуславського. Як і раніше, для втілення своїх підступних планів ворог використовує міномети калібрів 120 та 82 мм у поєднанні з гранатометами, кулеметами та стрілецькою зброєю. Порушуючи мінські домовленості на Маріупольському напрямку, окрім заборонених мінометів в районі оборони Павлополя, бойовики вели вогонь із самохідних артилерійських установок в районі Новотроїцького. На Луганщині, по українським бійцям, бойовики стріляли з гранатометів різних систем в напрямку Трохізбинки, а в станиці Луганській постріли лунали зі стрілецької зброї. За вказаний період сили АТО 19 разів відкривали вогонь у відповідь, при цьому застосовуючи виключно зброю малого калібру.